Директор Рівненської АЕС, сина якого підозрюють у побитті жінки до смерті, записав відеозвернення. У ньому чоловік висловив співчуття родині загиблої і сказав, що не буде намагатися повпливати на хід справи. Мій син – доросла людина, йому вже сьогодні 36 років, він має свою сім'ю. І він повністю самостійно буде відповідати за цей проступок, в якому він задіяний. Я хочу заявити, що ніякого вмішательства з моєї сторони в ход слідства по розбирательству в цієї ситуації не буде і не може бути. Крім того, мій син понесе по закону України, якщо його вина буде встановлена, то покарання, яке потрібно понести. Нагадаємо, інцидент стався під час відпочинку на Білому озері. Тоді син директора Рівненської АЕС, як повідомила дочка постраждалої жінки, справляв свої природні потреби під дверима будинку, в якому її матір гостювала. Пенсіонерка зробила зауваження, через це він на неї накинувся. Від отриманих травм постраждала, вранці 22 червня померла.